Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю прозору «Генерація успішної дії» за підтримки Українського культурного фонду «Медіа-центр «Третя столиця» представляють розвиваючу пластилінову анімацію «Маленький круасан у великому світі». Шоста серія «Круасан-модник». Аго, друзі! Чи маєте ви модний одяг? І чи знаєте щось про моду взагалі? Чи роблять вам знайомі компліменти на зразок? Оце прикид! Відверто зізнаюся, я не особливо в тому всьому розбираюся. Але мати вигляд хочеться на всі 100. Тим більше, що ми з друзями зібралися їхати до одного крутого табору. А що там носять відпочивальники? Невідомо. Тому зайшли на сайт «Модні булочки», щоб довідатися про табірний одяг. А наштовхнулися на рекламу нового маркету одягу. Він сьогодні у нашому місті на вулиці Гарній відкрився. І ухвалили ми рішення туди по одяг податися. Новенький маркет «Париж-Мілан» виявився досить великим. Його стильна вивіска була зусибіч прикрашена чорно-червоними кульками. Ми з друзями аж оторопіли, коли до нього підійшли. «Зайдемо до цього велетенського храму моди», – кивнула головою шоколадка в бік магазину. «А що там відбувається?» – поцікавився кексик. «Може, не витрачатимемо даремно часу? Нам потрібно ще купувати одяг у табір, а архітектурою помилуємося наступного разу. Це саме те місце, де ми зможемо його купити. На радощах я обійняв за плечі кексика. Тут продається одяг на всі випадки життя. І ось ми у величезному маркеті одягу. Мрії всіх модників міста». І в ньому розмістилася сила селена бутиків. У вітрині кожного з них манекени стоять у стильному вбранні. А як багато різних полиць у цих бутиках? На тих полицях складені речі лежать. Грає весела музика, поруч працюють кафе. Натрапили ми у маркеті і на кімнату театр, у якій ляльки показували виставу. Герої-актори працювали в ательє і шили одяг. Ми з друзями залюбки переглянули спектакль. На стінах кожного бутика плазми прилаштовані. І на їхніх екранах реклама йде з героями блокбастерів у модному одязі. У просторих залах працював кондиціонер, тому ми одразу відчули віяння прохолодного повітря, адже на вулиці, звідки щойно прийшли, шаленіла справжнісінька літня спека. «Добрий день!» – привітався з нами еклер-менеджер. «Вам чимось допомогти?» «Ми збираємося до табору, тому шукаємо відповідний одяг», – відказав кексик і додав. «Проте охоче б подивилися і на інший, який у вас є. Хотілося б познайомитися з усім асортиментом. Я ж можу подивитися одяг на дотик». «Так, звичайно, ви маєте право торкнутися будь-якого одягу, який вас цікавить. І я залюбки допоможу вам у цьому», – відповів еклер та провів нас до першого бутика. Він виявився, як подобається казати дорослим, класичним і за інтер'єром, і за асортиментом. Тут продавався одяг для походу до театру, на концерт, у школу чи на день народження. На вішаках висіли гарні вечірні сукні найрізноманітніших покроїв та кольорів – білі, чорні, червоні. Шоколадка була зупинилася біля них, але купувати не наважилася. Величезна кількість класичних костюмів – сині, сірі, смугасті та в клітинку. Сорочки, краватки та метелики, чорні фраки – усе заворожувало нас із кексиком. Цієї миті з примірочної вийшов чорнявий морозивний ескімосик і попрямував ближче до дзеркала, щоб оглянути себе. Він був одягнений у сірий костюм, білу сорочку та червоний метелик. «А сірий колір мені личить», – усміхнувся він і повернувся до продавця. «Купую все, що на мені, адже ввечері збираюся до театру. І то якомога швидше, бо ця спека мені не до вподоби. А от нам тут, на жаль, нічого не підходить», – розвела руками шоколадка.
«Тоді ходімо до наступного бутика», – чемно відказав еклер. У сусідньому приміщенні біля дзеркала вертілася довгокоса солодка вата. Вона поставила перед собою невеличкий гаджет, увімкнула камеру і жестовою мовою показувала людині, котра була по той бік екрану, те, що не могла виразити словами. Через трохи із того ж гаджету пролунав приємний жіночий голос. Ми змогли розчути його. Солодка вата каже, що їй потрібно все для пляжу. Все-все. Капелюх, зелений купальник, сонцезахисні окуляри, сарафан із натуральної тканини у жовті пальмочки, шльопанці і кросівки, будь ласка, адже на пляж вона їхатиме на самокаті, тому для цього потрібне зручне взуття. І сумку запропонуйте їй, будь ласка. Продавець із розумінням поставився до прохання особливої гості і показав їй усе, чого вона бажала. Солодка вата мовчки приміряла одяг та взуття. Якщо їй щось подобалося, вона усміхалася сама до себе, а якщо ні, стояла в задумі. Було очевидно, що довгокоса білявка не може розмовляти, тому користується послугами перекладача жестової мови. Мені стало приємно від того, що сучасні торговельні заклади сьогодні обслуговують всіх без винятку клієнтів. Солодка вата запитує, чи може вона розрахуватися у вас карткою. Почувся той же приємний жіночий голос із гаджету. Без проблем, звичайно, відповів їй продавець-консультант. А чи є тут у вас спортивний бутик «Мікс», де можна купити все для поїздки у табір? Увірвався терпець у шоколадки. Кексик смикнув її за рукав. Нам проводять зараз екскурсію. Звичайно, що є. Наш маркет універсальний. Він пропонує одяг для будь-яких подій. Ось ходімо, сказав еклер і провів нас до наступного бутика. Нарешті! Сплеснула в долоні шоколадка. Кексику, подивися на цей спортивний костюм. Він тобі має сподобатися. Кексик підійшов до вітрини і взяв до рук запропонований товар. Переконавшись у тому, що він йому до вподоби, пішов приміряти. Я ж знайшов для себе червоний спортивний костюм, 3 пари шортів, кросівки фірми Nike і теж пішов до примірочної. Але, як виявилося, нічого з цього я не купив, бо помилився з розмірами. Тому далі продовжував свої пошуки потрібного одягу, але вже ретельніше ставився до вибору розмірів. Ми приміряли усе, що нам подобалося. Натомлені підійшли до каси. У наших візочках були спортивні костюми, кросівки, бейси, наплічники, сонцезахисні окуляри, футболки, шорти, джинси, піжами, капці. Кексик придбав собі літні штани та нову модну тростину, а шоколадка в додачу вибрала яскраві блузи, сарафани і навушники. Наша красива пані придбала сережки, браслети та трішки косметики. Це для екскурсій та дискотек, пояснювала вона купівлю аксесуарів. Я ж купив собі класнючі речі. Були в моєму кошику і кілька футболок, оверсайзів, і модні шкіряні мешти, і сорочки, і спортивний костюм та теніски, і кросівки. Того дня я зрозумів, що мені подобається купувати модне вбрання. Тоді почуваєшся і сам якимось новим і модним. Нові думки з'являються у тебе, нові задуми та можливості їх втілити. Настрій бомбезний. Таке враження, ніби ти на сьомому небі від радості і можеш гори звернути, переробити купу роботи і перечитати чимало книг. На касі ми згадали, що хочемо ще яскраві шнурівки до нових кросівок, тому прихопили з собою ще й їх. Розрахувалися власними юніорівськими картками і викликали таксі. Кожен на свою адресу, адже таку велику кількість одягу ми не могли донести додому в руках. «Побачимося завтра в таборі», – попрощався Кексик. «Я ще сьогодні тобі зателефоную», – відказала шоколадка. «Буду завантажувати музику в телефон, а твоєї улюбленої так і не знаю. У таборі мені подобається слухати птахів, дерева, вітер, річку», – подумав про себе Кексик, а вголос промовив. «Тоді до дзвінка? А для мене завантаж, будь ласка, один в каное», – попросив я. «Уже зроблено», – усміхнулася шоколадка, одягаючи нові сонцезахисні окуляри. –
над мультфільмом працювали виконавець проєкту Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю позору «Генерація успішної дії». Все про проєкт можна дізнатися за QR-кодом. QR-код у центрі екрану. good.rv.ua. Маленький круасан у великому світі. Керівник проєкту Петро Поліщук. Авторка текстів Олена Медведєва. Авторка текстів Валентина Люліч. Авторка ілюстрацій Наталія Качановська. Авторка пластилінової анімації Наталія Демидюк. Режисери Наталія Демидюк, Дмитро Сидор. Начитка тексту Олена Медведєва. Начитка тексту Валентина Люліч. Оператор-постановник Дмитро Сидор. Режисер монтажу Віктор Терещук. Переклад на жестову мову Нелія Новачук, РОО «УТОК». Консультанти з інклюзивності та універсального дизайну Петро Поліщук та Ніна Асєєва. Мультсеріал створено за підтримки Українського культурного фонду. Позиція фонду може не збігатися з думкою авторів. Розвиваюча пластилінова анімація «Маленький круасан у великому світі» розповсюджується безкоштовно. Медіа-центр «Третя столиця», Рівне, 2021 рік.